Пора обрати щось своє. Тут хочеться жити. Дайте йому другий шанс. Вау! Це реально ідеальний варіант. Ну клас, дійсно дуже класно. Блін, ну я не хочу звідси йти. Ви просто вкрали з цієї нерухомості? Так, завершу. Вам можливо здатися, що я завжди топлю про старі будинки тут у Калгарі. Але сьогодні ми з вами знімаємо кондо, квартиру з видом на даунтаун. Поговоримо з неймовірною українською родиною про те, чому вони обрали такий варіант, як він працює по цифрах, і дамо відповіді на найпоширеніші питання щодо кондо. Нагадаю, мене звати Анна Федорінова, я ріелторка, підприємиця та інвесторка з багаторічним стажем. Підписуйтесь на мій YouTube канал і поїхали! Дуже хвилююсь, люди зараз вже приїхали, чекають на ось ці ключі, а я чекаю на них. Дуже багато організаційних може бути питань, чи хтось щось не довіз, хтось щось не довивозив, дуже багато чого буває, хтось щось не забрав. Це ж вже в час, коли ключі передаються, це вже нові власники, все, у попередніх немає доступу. І це, власне, відбувається десь опівдні. Я хвилююся так само, як і люди. Вітаю! Та-дам! Ключі ваші! Я вам зараз вручаю і ось такий ключик, щоб було прямо видно, що ви нові власники. Але ну і реальні ключі, вони просто трошки менше. Друзі, знайомтеся, це нові власники квартири, яку ми зараз з вами підемо показувати. Ви зараз відкрила двері, я не знаю, навіть. Да, ну, насправді ось цей. Да. Вау! Нарешті! Єй! Дочекались. Нарешті я вдома! Нарешті ми вдома. Тепер ми вже в гостях у чарівної родини, у прекрасної пари. У них в цій оселі, вони вже чекали, не дочекалися, як вони отримують ключі від цієї оселі і, власне, заїдуть сюди. Розкажіть, будь ласка, про свої враження іще раз, може про той момент, стільки разів, скільки ми тут були, що от вам все ж таки хотілося заїжджати, чи з нетерпінням, чи з терпінням, як у вас це проходило? Ну, в принципі, з першого разу, як ми зайшли в цю квартиру, в нас було вау-враження. Ми просто зайшли, і це було вау. Ми зайшли вечором, дуже пізно, вже втомлені, після перегляду багатьох квартир. Це була одна з останніх. І чисто ціна була висока, тому ми вирішили просто її подивитись, тому що ми дивилися в цьому білдингу. І у нас було дійсно вау-враження. Ми такі, ну клас, дійсно дуже класно для однокімнатної квартири. Просторо, світло, вигляд неймовірний. Ну, але нам хотілося завжди сюди повертатись, стримувало те, що ми тільки почали пошук, і нам потрібно було ще подивитись варіанти. Але просто, щоб для різноманіття подивитися на цю квартиру, це був також чудовий досвід. Але це єдина квартира, яка дійсно заставила нас Повертатись. Ми тільки з 3 рази першого на неї відкриття дивилися. дверей одразу вау! Тут хочеться жити. Дійсно. Просто подивитись. І потім, коли почали ще далі дивитись, всі кімнати, все, що тут знаходиться, воно просто нас дивувало і просто піднімало настрій, давало ті сили продовжувати шукати далі. Думали, можливо, знайдемо щось схоже, бо це поки що ще Були вагання, були сумніви, тому що хочеться вибрати щось для себе, але водночас, щоб це було рентабельно, як ми почали нашу історію, але все рівно поверталися. Ми цю квартиру вибрали по емоціям і, звичайно, у нас є дуже багато плюсів, які ми можемо перерахувати. Але як завжди ви нас вчили, казали, що спочатку треба емоції пережити і потім з холодним розумом почати дивитися. І думати так. Ну, це така рідкість, коли заходиш у квартиру і одразу бачиш через величезне вікно вид прямо на даунтаун, на ту нашу відому башню. І ця квартира, це є пентхаус, вона знаходиться на топовому 4-му поверсі. Вона називається пентхаус, тому що вона пропонує дуже високі 13-футові стелі. І ці, відповідно, високі стелі пропонують нам дуже багато світла, бо дуже великих розмірів саме вікно. Я якраз зайшла в цю квартиру, яка знаходиться на крутому і дуже дорогому районі Бріджленд, і яка одразу має вигляд, власне, на наш даунтаун. Квартира
Картинка тут, як то кажуть, на мільйон. Тут ви купуєте нерухомість, яка 20% своєї вартості має за рахунок цього виду. Що найбільше подобається саме в цій квартирі? Ну, найбільше це вид і світло. Світла, простора квартира. В принципі, ми були готові, ми роздивлялися різні варіанти, але основне для нас було це, щоб була світла квартира, не з видом на сусідні білдинги. Нехай це буде маленька, ми були згідні на менші квартири, але щоб було світло і нормальний вигляд з вікна. Ну, тут воно перевершувало наші всі очікування. Приєднуюсь, і також не можу зазначити, що сторидж грає велику роль і 2 паркомісця. Чоловік звертав увагу на паркомісця. На Це те, що для Десь нього було треба важливо. зберігати це майно, так. Ми, до речі, сказали тут якраз у відеоогляді, зазначили, що тут 2 паркомісця, але не один за одним, а якраз поруч. Це от прямо безцінно. Не те, що просто будь-які 2 паркомісця в різних там боках. Воно поруч один з одним. Чи воно дійсно було легко підібрати те, що хочеш? Ой, насправді це був такий міф. От ми так само дивились минулого року, під кінець року ми дивились, зараз такий гарний ринок, пора заходити, особливо багато кондо, дуже ціни падають на кондо, тобто, що покупці можуть збивати ціни. Насправді, з нашого досвіду, ми передивились дуже багато варіантів, і при тому, що ми були досить відкриті, тобто ми дивились із 2000 року квартири і до 2005-го, і дивились однушки, і двушки. Насправді кондо дуже важко вибрати, так щоб все було добре. Особливо, коли ви почали подавати перші офери і дізнаватись більше, як працює кондо. Ви знаєте, от що мені подобається в цій квартирі, це те, що вид тут буде з кожної точки. Не просто вид, який має, скажімо, тільки living room, де ви ставите диван, а також є вид з будь-якої точки, де ви готуєте їжу, де ви, скажімо, займаєтесь посудом, де ви зустрічаєте гостей. І також, власне, де столова зона, де ви ставите той стіл на 8 людей, і у вас з кожної точки по-своєму класний вид, свій класний вид на даунтаун. Тут є 700 скверфітів, майже 700 скверфітів, і це є однокімнатна квартира. Так, на 700 скверфітів могла би бути двокімнатна з 2 санвузлами, але тут є простір у кожній зоні, і дуже великих розмірів виходить спальня головна, дуже великих і затишних розмірів кухня, ну і відповідно ця частина, яка має, як я вже сказала, ці високі стелі 13 фітів. Власне, ця зона також є доволі великої для квартир у даунтауні. Давайте не забувати, що в квартири у даунтауні не пропонують завжди багато місця, але саме ось на цих 700 скверфітах буде дуже комфортно жити. Ми зараз знаходимося, до речі, в зоні, яка може позиціонуватися як dining area, тобто столова зона, а може бути як барна стійка, чи як ми її ще в real estate називаємо breakfast bar. Власне, тут пропонується барні стільці, мають розташовуватися барні стільці, і, власне, ви тут собі зранку п'єте каву, чи вам дружина готує каву, і ви її п'єте, і у вас має і вид тут красивий на даунтаун, і тут красивий на дружину на красивій кухні. Мені здається, що кількість квартир, які ми передивились, навіть перевалила 20 варіантів, можливо, навіть більше. Да, Це був, може бути. так, це був Да. довгий непростий шлях. Я разом з вами пройшла цей процес і разом з вами бачила тими самими очима. Були непогані квартири. Так. І були ті, що подобались, і були навіть ті, де ми і давали офер. Це були не ці квартири, але були фактори. Які це були фактори? От пригадайте всі квартири, які все ж таки ви не взяли. Перший варіант, який ми подали офер, це було на Кенсінгтоні. Також квартира була в чудовому стані, там були нові побутові прилади. Але, на жаль, там не було паркомісця. В білдингу була парковка, але це було від міста. І тому там треба було весь час орендувати місце. Це було великим мінусом цієї квартири. Але ми Ми намагалися опустити ціну за рахунок цього великого мінусу, що немає паркомісця, нам потрібно його буде постійно, в принципі, постійно орендувати або шукати десь поряд, що насправді незручно, тому що район дуже такий популярний, перенасичений, там завжди трафік. І тому ми не пішли на вищу ціну і відхилили офер.
Ну, я хочу тут трошки наголосити на тому, що насправді та квартира, ми навіть хотіли дати за неї 270 тисяч, да? Але вони не пішли, вони стояли там на своїх 290, да? Так, ми навіть на 280 підняли, вони сказали 290 і все. І без паркомісця там, насправді, платіж на місяць з урахуванням того, що високі кондосплати там, і довелося би орендувати паркомісце там, воно мало би бути там однозначно в тій квартирі, бо дуже дійсно перенасичений район. І з урахуванням того, що довелося би орендувати мінімум одне паркомісце, а ми зараз в цій квартирі вже кажемо про 2 паркомісця, тому це були б значні гроші. Це було б, мабуть, мені здається, мінімум $300 на місяць, а то і більше, правильно? Так. За оренду 2 паркомісць. Тобто це би був додатковий платіж, якого тут немає. Тут, власне, вища ціна на нерухомість, але тут вже твої 2 паркомісця, і вони назавжди залишаються твоїми. Ну і насправді та квартира, вона була теж простора, гарна, там, але вона була більш темніша. Все рівно вигляд був, частина була на наступний білдинг, в принципі, інша кімната була світла, і теж були сумніви, тому що ми шукаємо щось світле, і щоб гарна локація, але оце з паркомісцем, це було прямо остаточне рішення, що ми шукаємо далі. Я би хотіла тут зауважити, до речі, про світлість квартири. Світлість, її яскравість, brightness, в англійській, і також в англійській є unobstructed view, тобто вид, який нічим ніколи не перекриється. Правильно? Тобто от саме в цій квартирі ми маємо західну частину, де, власне, є заходи сонця, мабуть, найяскравіші, найцікавіші. І, власне, тут нічого вже не буде будуватися, тобто це пожиттєвий вид збережеться завжди такий, бо тут неможливо нічого вже збудувати. Ось цей unobstructed view, він з нерухомістю назавжди залишиться. Це ми в реал-естейті дуже цінуємо. Давайте про кухню, бо я завжди кажу, кухня – це лице нерухомості. Тут кухня має дуже специфічне і гарне планування. Вона є ніби трикутникова, але вона є дуже зручною, тому що весь сторидж і шухлядки сконцентровані тут, а власне робоча зона якраз є напроти, знову ж таки з видом на цей даунтаун. І між цими всіма зонами сконцентрована раковина. Я дуже часто чую різні думки щодо раковини. Коли раковина знаходиться безпосередньо в зоні, де люди снідають чи п'ють каву, не всім це є зручно, не всі це полюбляють у побутовому житті. Тому тут воно дуже гарно відокремлена, власне, робоча зона чи зона, де ви п'єте каву, раковина трошки прихована, але між тим вона дуже зручно сконцентрована саме на кухні. Що мені дуже подобається, тому що зараз новий стиль і нове віяння кухонь – це якраз під натуральне дерево. Білі кухні вже виходять із моди, вони завжди є світлими, але натуральне дерево, воно завжди є класичним і використовується у кухнях у будь-яких роках. Тут, власне, відділка під дерево, тут кварцеві столешні і тут газова плита. Причому газовий куктоп, тобто поверхня, вбудована в кварцеві кантартопи і вже є окрема духова. Також біля кухні дуже зручно розташована комора, пантрі ми її називаємо, кладова, де, власне, ви можете зберігати всі продукти. І якраз подивіться, отут прихідна зона, яка має коридор. Це також дуже цінується, тому що більшість нерухомості, особливо у Калгарі або на новозбудованих районах, вони, власне, мають вхід одразу на кухню. Тут дуже круто, тому що тут є коридор, і коридор має доволі велику шафу привхідну. Давайте так, ми не будемо показувати, що тут в цій шафі, але вона дійсно вміщає дуже багато верхнього одягу. І ця квартира, власне, має коридор, де праворуч буде санвузол, ми до нього повернемось, і вже ви потихеньку знімаєте верхній одяг і переходите до себе до кухні. І також мені дуже подобається, що вони зробили цю нішу як все ж таки під офіс, тому що в даунтауні, власне, живуть люди, які можуть працювати з дому або мусять мати
мати якийсь простір для офісу. І ось він є. Він тут зручно зроблений. Це не є ден, але офісна зона. Ви шукали житло для себе, для душі. Вам тут сподобалось, але врешті ціна була 330 тисяч плюс-мінус. Да? Ну, ми ще сторгувалися. І тут ми з вами почали рахувати, правильно? Тобто все ж таки дати більше грошей за однокімнатну квартиру, яка вже в собі це має, чи йти в нижчий бюджет, але який виходить дорожчий. От все ж таки, що ми тут нарахували з вами по цій квартирі? В принципі, ми не рахували, то, що тут платіж буде близько 2000, напевно, максимум 250-200 з усім. Причому у нас є 2 паркомісця, тобто це моргідж, такси, кондофі. Це єдиний білдинг, з яких ми подавали офери з найнижчими кондофі. Причому це один з старіших білдингів, які ми дивилися. Ми дивились новіші, але з вищими кондофі. Навіть просто по кондофі ми зрозуміли, що це може бути дуже хорошим кроком взяти дорожчу квартиру, але взяти якість. Тому що в інших будинках, якщо кондофі вже такі високі, ми також дивилися за схожі ціни, двохкімнатні квартири. Ми могли взяти за цю саму ціну двохкімнатну квартиру теж в даунтауні, але там кондофі вже $700. Тобто ми вже підписуємо на те, що вони будуть рости, і це обов'язковий пожиттєвий платіж, який буде складно. Платіж в нікуди. Так, да? Давайте нікуди. говорити про те, що кондофі високі – це платіж в нікуди. Да, там частково покривається все, що є загальне в білдингу, дах, обліцовка і, скажімо, там загальне паркування. І комуналка. Але якщо у тебе одне і те саме 350 чи $700, ось ця різниця 350 – це гроші на від. Тому дійсно виходить, що ця дорожча нерухомість, вона вже в історії нерухомості позначається її вартість, да, що у неї отака висока ціна, і вона пожиттєво зафіксується зі своєю дорогою ціною, але за рахунок низьких реально кондисплат, тут 420, включаючи майже всю комуналку, правильно? Так. Без електроенергії. Без електроенергії. Да. І виходить, що платіж на місяць біля 2000, вже включаючи кондосплати, податок на нерухомість, електроенергія також включена сюди. Чи це додаткові будуть $50? Да. І, власне, сама іпотека. Тобто тут під ключ ця квартира буде обходитись, виходить, що дешевше, ніж та квартира, яка коштує 270 тисяч без виду, без паркомісця, де в нікуди треба сплачувати за оренду паркомісця, за високі кондофі і все. Тому, що я хотіла сказати, друзі, я завжди кажу про те, що бажано купувати старі будинки, але не завжди і не всі кондо прямо такі погані. Ось саме це кондо, я дуже радію і за вас, що ви взяли таку квартиру, і дуже щиро вірю в цій квартирі по цифрах. Вони дуже тут класно працюють. Це ми вирішили, що ми хочемо, у нас вже є гроші на перший внесок. Ми за останні 3 роки дуже багато витрачали на оренду, і нам знову підняли оренду, тому ми вирішили, пора обрати щось своє, і ми вирішили, що потрібно починати з однокімнатної квартири, з рентабельного варіанту. І це був челендж – знайти цей рентабельний варіант, щоб і нам жити, тому що ми розуміємо, що найближчі 2-3 роки ми хочемо тут пожити, а потім з перспективою здавати в оренду. Планів продавати немає, ми віримо, що ми залишимось в Канаді і будемо орендувати цю квартиру, тому що навіть коли я на кожну квартиру як дивилась, я заходила одразу на Rentfaster, і я дивилась, скільки квартири коштують, скільки в оренду вони будуть коштувати. І насправді в цьому самому білдингу, якщо це не пентхаус, ціни набагато нижчі на оренду, але пентхауси в цьому районі, вони вартують 2000 плюс окремо паркомісце і додаткові платежі. Тому вона вже себе буде окупати. Можливо, будемо пробувати робити R&B в сезон, коли стемпід, коли Новий рік, коли поїдемо у відпустку. Ну, до речі, да, про цю стратегію ми вчора розмовляли. За добу до отримання ключів ми якраз стояли біля цього виду, вже захід сонця був, і ми
говорили про те, що дійсно це молода пара, яка може, скажімо, на період стампіду нашого відомого фестивалю в Калгарі з 1 липня, скажімо, з Дня Канади до середини липня взагалі поїхати десь у відпустку, і на ці 2 тижні, якщо здати подобово цю квартиру, ми якраз розмовляли, це може бути до $400 на добу. Просто за короткий період, і далі потім повертаєшся і живеш собі в цій квартирі. Те саме стосується, скажімо, новорічних свят. Там 5 днів можна відокремити там, з 30 грудня до, скажімо, там, 3 січня так само кудись поїхати і задорого здати, бо тут вид, тут салют буде видно, тут закати сонця, тут просто неймовірний вид і все поруч. І той самий Стампід, і центр міста. Ну і, власне, спальня. Головна спальня, вона тут є одна, але вона має дуже гарний розмір і вона має, власне, також велике вікно з грамотним розташуванням і плануванням. Тому що от якраз ось тут від забудовника планувалося, що ліжко буде стояти і воно одразу тобі виходить на башню. Тобто, власне, прямо із своєї кроваті ви зранку і вночі бачите постійно цілодобово цей даунтаун і гарячу нашу башню у даунтауні. І про розмір, тобто тут може абсолютно нормально стати ліжко, king size, найбільшого розміру ліжко. Напроти позиціонується від забудовника, що це зона для телевізора, бо у неї є всі підключення там. І, власне, позаду мене вже ви бачите walk-in closet, тобто шафа, яка має, в неї можна зайти. Тут у нас pocket door, вона може отак закритися. Якщо, скажімо, не потрібно дивитися на всі ті речі, які тут висять. Також тут можна зорганізувати всі сториджі, може якісь комодики чи ще щось, але тут двері можна закрити від спальні і, власне, така сама система є тут, тобто шафу можна абсолютно закрити. Ми переходимо з вами у санвузол. Санвузол тут є, він називається Jack and Jill Door або система, яка має тут один санвузол на цій квартирі, але 2 входи. Цим входом можна користуватися, якщо до вас прийшли друзі чи гості, воно недалеко від кухні розташовано. Але якщо у вас немає гостей, то у вас, власне, є ваш санвузол тут із вашої спальні. Звичайно, якщо тут один санвузол, тут має бути тільки ванна, ніякого душу, тому що ванна одна має бути. Але цей санвузол в real estate називається 4-piece. 1, 2, 3, 4. Тобто раковина, унітаз і душ з ванною, це як окремо. І також ми маємо тут laundry room, вона за дверима, вона постійно закрита, але якщо вам треба попрати речі, вона буде там за дверцятами. До речі, тут дуже непоганий сет пралки і сушки. В цій квартирі він оновлений. І дуже багато мені подобається сториджу саме у ваніті. До речі, за ваніті це ось ця тумба з раковиною. Ми, коли бачимо, що, скажімо, під цією раковиною лише 2 дверцята, двоє дверцят без ніяких шухлядок, це означає більш дешева конструкція. Тут, подивіться, вони зробили тут шухлядку, вони зробили ось тут дуже зручну. Ну і тут ми маємо 3 ящички. Тобто це більш вищої цінової категорії сама ваніті і, власне, відділка тут є така сама. Ми почали нашу першу квартиру дивитися на Бріджленді, і це та квартира, одна на яку ми подались. І, не знаю, ми сюди, коли приїжджаємо, тут просто дуже затишно. Тут близько до даунтауну, але немає того шуму, безхатьків. От так як ми дивились в даунтауні, багато гарних квартир. Оці багатоповерхівки з усіма аменіті, з усім. Але внизу ти спускаєшся навпроти шелтер. І немає цього якогось затишку. А тут просто виходиш навколо парки. Це зовсім інший світ, дійсно. Ми коли перший раз сюди приїхали, в ці райони, ми побачили, як гуляють люди з колясочками, з дітками. Просто так тихо, мирно, затишно, приємно, що хотілося продовжити тут шукати, і ми знайшли. А можете пригадати ту ситуацію, коли ми так само на першу квартиру на цьому Бріджленді подалися, бо вона вам сподобалась, так. Вона була дешевша, і ми від неї, на жаль, змушені були відмовитись. Чому?
Ой, Так, це була насправді болюча ситуація для нас трішки, тому що це була перша квартира, яку ми дивились. Ми після неї подивились 5 квартир. Ми сказали, давайте подаємось на ту першу, бо таких цін і такої якості немає. І ми тільки написали ріелтору, і ріелтор сказав, що її вже взяли. Пам'ятаєте, годину тому. Вона вже ніби була на ринку, але сказали, що її вже взяли. Ми продовжили пошуки, і через 2 тижні вона повернулась на ринок, і ми одразу подали офер, і ми вже щасливі. Ми вже подивилися, все окей, ми переїжджаємо, ми вже планували приїзд. Ми просто не знали ці наступні кроки, що коли ми кондо-документи, ми якось були впевнені, що на Бріджленді, в принципі, білдинг новий, має бути все окей. Але коли ми отримали від кондо-документи, і ви нам відправили це розмовне, і оцих 5 редфлагів, всього їх є 5, і вони всі 5 були в тому білдингу, для нас це було шокуюче, але ми ніби видихнули. Ми такі, окей, добре, що зараз. Добре, що ми дізналися, що зараз, що ми не беремо це на себе, що ми не підписуємося на це, що на наступний рік нам просто треба буде 10 тисяч заплатити на ремонт, а потім ще через рік просто додатково платити. Тому ми ніби видихнули. Ми були дуже excited заїжджати туди, але ми зраділи, що ми дізналися це вчасно. Вчасно, не втрачаючи свої гроші, Так. правильно? Тобто ми ще не вступили ні в які інспекції, ні в які кондо-документи. Ми просто перевірили, побачили 5 ред-флагів і, власне, відмовилися вчасно, без втрати грошей. Відео на цю тему у мене якраз було на Ютубі. Пам'ятаєте, коли я розказувала про історію співпраці з молодою родиною, з класною парою, де ми перечитали кондо-документи всіх найбільших білдингів Калгарі, і виявилося, що там багатомільйонні проблеми. Ви можете подивитися це відео, але один з тих будинків якраз був для цієї пари. Це був будинок на Бріджленді, там, де було 5 ред-флагів, все було дуже сумно виглядало. І те саме я казала за The Guardian Building, і ще декілька білдингів, де, власне, були багатомільйонні збори на горизонті. Тому ми від всіх тих білдингів відмовились і врешті зупинили свою увагу тут на цьому білдингу, по якому, до речі, у нас не було нарікань, дуже чисті кондо-документи. Ми прийшли в чарівну неділю сюди на перегляд і розробили стратегію. Ви нам задали дуже влучне питання. Ви сказали, дивіться, і ця квартира буде добре здаватись, і та двохкімнатна з 2 ваннами в даунтауні точно буде вам здаватись класно, вона буде себе окупати. Але вам треба там жити, і ви прийміть право. Якось ви нам задали вірні питання, дали нам годинку подумати, і ми такі поїхали додому, бо через годинку давайте будемо розробляти стратегії, давайте ще раз повертаємось в цю квартиру. І ви запропонували, що ми подаємо швидкий офер, здається, так називається. Ми робимо інспекцію прямо сьогодні після обіду. Перевіряємо, якщо все окей, і робимо цей швидкий офер, якось unconditional. Ні, він був з умовами, але швидкий, всього Так. на 5 днів. Що ми прямо швидко готові забрати цю квартиру. Ми намагались опустити ціну, наскільки це можливо, торгувались і, в принципі, так, дуже задоволені результатом. Питання, яке я задала, насправді, і дійсно, інвестиційний варіант, 100%. Це завжди залишається інвестиційний варіант. Він буде і там, і тут 100%. Але ми взяли варіант, в якому вам жити. Тому що і по цифрах буде працювати і те, і воно було видно одразу. Але де хочеться жити, ось це спрацювало. Де хочеться і жити, і інвестувати, і потім завжди її буде влучно продавати, і здавати short-term, long-term, тобто довгостроково, короткостроково, Airbnb, якщо потрібно. Тобто ця квартира перекриває всі галочки, і інвестування, і життя. Є 100% інвестиційні варіанти кондо в даунтауні, але там, як ви кажете, не було такої душі жити самим. Так. Те, що ми для себе зрозуміли, що в квартирі ми можемо, в принципі, змінити все під себе, але вид і локацію ми ніколи не змінимо. Тому ми все-таки вибрали те, що нам більше подобається, де нам хочеться, в якому районі нам хочеться жити, з яким видом прокидатися і жити з яким видом. Тому що насправді багато квартир були з класним ремонтом, вони підкупали, були нові квартири, ми дивилися квартири 25-го року. Але вони були дуже далеко. І ми, коли повертаючись додому з того району, такі,
Ну ні, ми не готові кожного дня проводити по 40 хвилин в трафіку, добираючись до роботи, з роботи. Кожної квартири для нас завжди було якесь але. От ми спочатку зайшли, такі вау, подаємось. Потім доїхали додому, такі але там це. І такі ні, не подаємося, шукаємо далі. І так кожного дня ми повертаємось, пам'ятаєте, ми завжди такі вау, класно, цей самий Guardian, такі там види, високі поверхи, класно, нові квартири. Але потім такі, ці ліфти чекати півгодини, куча проблем в білдингу. Ну, тобто ми навіть не подавались, не доходили до того, що ми готові там жити. На відміну від цієї квартири. Ця квартира нас притягувала. Будь-який вау-ефект, він як працює. Якщо ти заходиш і одразу закохуєшся в нерухомість, зайди другий і третій раз. Скоріш за все, ти будеш з другого і третього разу бачити не масштабні, а більш деталей. І тоді ти зможеш звертати увагу і планувати, як тобі поставити меблі. І навпаки, як у вас вийшло тут. Да, був ефект, сподобалось, але не той ефект, щоб давати офер. Так. І потім ми так само під час розмови зорієнтувалися, що а давайте просто не вночі, а вдень подивимось, де багато світло. Оп, і вже спрацювала інша емоція. І вже з третього разу, от я це прямо бачила і навіть на собі особисто відчувала. З наступного разу ти в неї закохуєшся ще більше. Це два принципові такі шляхи, яким ти йдеш у купівлі нерухомості. Вау-ефект, коли ти закохуєшся і потім вона менше і менше подобається другий, третій раз. І навпаки, якщо вона не сподобалась, але перспективністю, потенціалом вона є крута, подивіться ще раз. Give it a second chance. Да? Тобто дайте йому другий шанс. І з другого, третього разу, от вчора ми були тут за добу до позешена, ну вже не хотілося уходити. Я вже уходила остання, вимкнула світло і вже зачиняють ці двері. І бачу цей вид і кажу, ну я не хочу звідси йти, я вже не хочу звідси сама йти, розумієте? Тому я вже мовчу за власників, хто власне тут буде жити. Ви знаєте мене, я завжди у своїх відео кажу про те, що від будь-якого кондо рано чи пізно треба позбавлятися. Друзі, ось таке кондо, я зараз скажу трошки про цифри. В принципі, немає сенсу від нього позбавлятися. Да? Хай воно буде у вас навіть 20 років, хай воно буде у вас навіть 20 років. Тут низькі кондо-фі сьогодні. Да? Білдинг вже 13-го року обслуговується на сьогодні дуже круто, з низькими кондосплатами. Ну, давайте зробимо проекцію, що з ним буде, скажімо, через 15 років, 10-15 років. Окей, хай кондофі виростуть вдвічі, да? Вони зараз 400, будуть 800. 800 для даунтауну. Це зараз майже всі білдинги вже мають такі кондосплати. А ми робимо по цьому білдингу проекцію на 10-15 років. І тоді що ви робите? Але ж оренда так само росте за 10-15 років. Тому ви просто на вартість підйому кондосплат тут піднімаєте вартість оренди, якщо її здаєте. Тобто ось це саме те кондо, де по всіх галочках ми пройшлися. Добре жити сьогодні, добре здавати сьогодні, довгостроково, короткостроково. І від цього кондо, в принципі, можна не позбуватися, бо ці характеристики збережуться назавжди. Тому це і інвестиція, і гарне життя. Щоб ви не думали, що я завжди топлю за тільки старі будинки. Ви просто нам дійсно дуже допомагали, підтримували нас, нам справді було складно. Ви витягайте і дивіться. Ну, це просто нам солодощиво для вас. Піднімайте це солодощі. О, май гаш! А Якось на як одному ви? показі, ми пам'ятаємо, ви подивились на таку штучку і сказали, що Мені це треба, це для вам це клієнта. треба, і дуже подобається. І ви вже навіть знаєте, де воно буде стояти у вас вдома. Я знаю, біля моїх нагород. Ми б хотіли, щоб це вам нагадувало про цей... О май гад, а як? Чекайте, а Ми як? пройшли разом. Ви Ми просто вкрали з тієї нерухомості? Ми Так, хотіли. завершу. Ми хотіли, але нас туди більше не пускали. У нас не було досвіду. О май гад, дякую, дуже вам дякую. О май гаш, це одне з найкращих, що я взагалі отримувала. Я, в принципі, Що? людина, якій важко щось Ми подарувати. бажаємо стільки ключів дарувати людям,
щомісяця. Друзі, Такі вручені ключі. Це куля з спаяних між собою ключів. Ключі. Такі реально. І я реально побачила цей декор на одній з проперті, і я кажу, Боже, от мені от саме це потрібно, бо ця куля може бути і на моїй ялинці, і як декор в моєму офісі, і як я вже сказала, вона буде просто біля моїх нагород стояти. Вона мене просто так, ця куля втішила, от в ній, ну, може для вас нічого, але Для просто, що символ. вона спаяна з ключів, з якими я маю справу щодня. Ну, дуже дякую, дуже дякую. Ви мене просто... Дуже хочеться, щоб ви, дивлячись на цю кулю, згадували про нас, тому що ми будемо згадувати про вас, дивлячись на цю квартиру. Реально буду згадувати. Я дуже хочу сказати вам дякую, що обрали мене як ріелтора. Мені було дуже приємно з вами працювати, як з людьми. Дякую. Ми також дуже відчули вашу підтримку на протязі всього цього шляху. Нам дійсно було незручно, бо наше ж було таке, що ми подавали офер, а потім кажемо, ні, ми не готові його підписувати. І ви Тобто завжди нас ми сказали підтримували. вам вже зробити ці документи, але ми подумали, і таки це було поспішно. Ми не те шукаємо. Тому ми також дуже вдячні, що, Ми дякуємо за все. що Дякую. ми це все разом пройшли. Дуже Ось дякую вам. добились цього ідеального результату, до Ну, якого це- йшли. Ну, це реально ідеальний варіант. Я дуже рада, що реально вам сподобалось, і я думаю, що ми будемо з вами ще Так, на зв'язку. Але я вам від душі бажаю тут набувати тільки найтепліших спогадів, будувати свою родину. Хай здійснюються тут будь-які ваші мрії. Якщо подорожуєте, то тоді здавайте грамотно. Якщо не подорожуєте, то пийте найкращу каву і вино з видом на цей даунтаун. Дякуємо. Будемо. І ще раз вітаю. Я не втомлюсь вас обнімати, але дуже дякую, просто дякую від душі. А якщо ви хочете з розумом придбати житло для себе, для душі, звертайтеся, мої контакти в описі під цим відео, і я завжди на зв'язку для вас. Підписуйтесь і ставте лайки.